У Кривому Розі попрощалися з ветеранами ФК «Кривбас» Анатолієм Безбожним. Гравець легендарної команди 59-го року помер на 83-му році життя. Він був одним із футболістів, кому випала честь захищати кольори «Кривбасу» в перші роки створення професійної команди. Криворізькі шанувальники футболу старшого віку пам'ятають нападника команди у роботі на полі. За три сезони Анатолій Безбожний провів 99 матчів і забив 23 голи. Попрощалися з ветераном Кривбасу сьогодні у Спасо-Преображенському соборі.